Бо коли стаєш лицем до Юра, пам'ятник, церква, світло, обертаєшся назад, сумно, темряве джунглі. Лавочок дотепер не поставлено, смітники не поставлені. Парк далі не реконструюється. Заходи, які були передбачені у термінах, зриваються. Газони застелені, в які вкладено також гроші, пожовкли, зів'яли. Сумно виглядає парк. Чому? Треба запитати очевидно міську владу. На жаль, сумно виглядає цілий Львів, бо свято Незалежності у Львові переритий весь центр. І я не знаю, чи було ще від часів проголошення декларації, а далі і акту про незалежність, аби у Національній опері не відбувалася урочиста академія до цього свята. Аби у Національній опері не збирали людей, тут присутніх, котрі причетні до цього свята, разом з молоддю, аби цей ланцюжок не розривався. Сумно. Андрій Шептицький ніколи не був міським головою, ніколи не отримував грошей з міського бюджету. Але Урбі ет Орбі, напевно, місту і українському народові, зробив більше, ніж дотепер усі міські голови разом узяті. І я думаю, що нинішні і наступні міські голови мали би власноручно взяти поливачку і полити газон коло, як сказав Петро Франко, коло батька і святця. Я особисто вважаю, що Андрій Шептицький уже святий. Де-факто. Де-юре, Рим має сказати своє слово.